там є цей глинок? Їздить з тобою. Не сорнувай. Ой, якийсь водопадик по дорозі невеличкий. Сам собі тече. Прямо нам на дорожку. Нам ще тільопати десь 1.5 мілі. Це десь 3 кілометри до гори. 600 футів ми десь вже прочільопали. Так що, топаємо далі. Вузенькі стежинки якраз на 1.5 людини. Трошки не так став. І ти отам о. Десь я внизу будеш. Десь там ззаді куми йдуть. Повно. Трохи повільно, обережно, щоб там ото всі не впасти. Далі саме цікаве. Ух ти, йолки-палки, то певно нам туди, але про те все знає тільки екскурсовод. А в нас екскурсовода немає, так що ми йдемо далі пішки. А там отака о річечка гірська. Трошки кудись ми виходимо, певно, гарну місцину дуже. Сонечко. Ух ти, йолки-палки. Оце ляпота. Ото десь нам туди. Тільопати, вон Марсик спереді побіг. Якщо, звісно, його видно. Йопчельте. Шаг вправо, шаг лево. І ти в річці. Річка знаходиться ось сюди, десь там. Ну що, почала плити далі. Треба то якось обережно перейти. Десь так файно стати, щоб не впасти. Там буде капець. Повний. О! Оце зверху тече, десь нам ще, о-хо-хо-хо-хо-хо-хо, ще нам ось сюди. Ми на берегу зараз чаші пунша. Пензлювали ми сюди орієнтовно 4 кілометри. Десь там згори іде стежка. А ми тут внизу трошки від стежки відійшли. Тільки я і Марсик. Але тут дуже гарно. Зараз спробуємо зайти трошки з іншої сторони. Будемо зараз трошки висунути палку. Ні, не виходить. Я знаю 100%, хто хтось скаже, що ми придурки. Що ми хворі на голову, а ми стоїмо з самого верху водопада. Дивіться, яка красота. Який поток води, який поток жизненної енергії. Оце природа. Так, ми трошки хворі на голову.
Але спортсмени не бувають здоровими. Оце реальна красота. А отак от згори спускається річечка і перетворюється на водоспад. Десь там вона починається. Є от туди, такими гарними потоками. От там от внизу є така типу площадка, але видно, що по ній, що туди лазять тільки такі полудурки, як і я. По-іншому нас назвати не можна. Там дуже стрьомно, висота, але красота така, що просто, блин, захватує дух. При спорядженні, в спортивних костюмах, а то кумбіда в джинсах. О, а Володимир Сергійович теж в джинсах і в парадній кофті. Ну і я, звісно, в джинсах, взуття в кізяках. І такого трохи в курточці. Ну і Марсик самий розумний в спортивному костюмі. І так наше ранкове кардіо тривалістю в 9 кілометрів по горах. 4,5 кілометри ми в одну сторону дали до чаші пунша. 4,5 назад підходить до завершення. Всім пока. Місто Портленд, річка Коламбія. Канадські гуси. Вон підводний човен стоїть на приколі.